Дієслова можуть змінюватися за часами. Візьмемо, наприклад, слово «писати». В минулому часі я що робив? Писав. Або що зробив? Написав. В теперішньому часі що роблю? Пишу. В майбутньому часі три питання. Що зроблю? Напишу. Що робитиму? Писатиму. Що буду робити? Буду писати. Це проста, складна та складена форма дієслова в майбутньому часі. Отже, ми розібрали, як дієслова змінюються за часами.